Співробітники Служби безпеки України заблокували діяльність мережі інтернет-агітаторів, залучених російськими спецслужбами до заходів із втручання у хід проведення президентських виборів. Виконавцями виявилися адміністратори груп у соцмережах, мешканці Кривого Рогу, Дніпра та Нікополя. Про це повідомляє прес-центр СБУ. Співробітники спецслужби з'ясували, представники країни-агресора планували заходи для загострення суспільно-політичної обстановки напередодні та під час проведення виборів. Для цього виконавці мали перекручувати новини для дискредитації органів державної влади і місцевого самоврядування та створити у соцмережах групи нібито патріотичного спрямування. Там планувалася публікація матеріалів, у тому числі із закликами до порушення територіальної цілісності України. Три місяці назад ми почали переписку жителів Російської Федерації і временно окупованого Луганська. Во время переписки они указали, что работают на ФСБ и уверяли, что до начала сентября военное действие на востоке Украины активизируется, и часть территории Запорожской и Днепропетровской областей будет захвачена боевиками. Последние два месяца меня просили отслеживать новости Кривого Рога, которые связаны с недовольством жителей города, а также все политические новости региона. После этого мне сбрасывали статьи и фото, в которых неактивно освещались любые действия власти,